На Черкащині рятують найвеличнішу пам'ятку природи України – дуб Максима Залізняка. Дерево свого часу назвали на честь провідника та головного отамана Коліївщини. Тисячолітній 30-метровий велетень росте на хуторі Буда на Чигиринщині. Щоб продовжити дерево життя, тричі на рік сюди приїздять науковці. Ось так арборист Петро Гордієнко готує альпіністське обладнання для підйому. Дуб Максима Залізняка – одне з найстаріших дерев в Україні. Тому за ним кожного року доглядають і підтримують його життя. У перший захід Петро має виявити сухе гілля і обережно його зрізати. Дивіться, отсюди вас можна оприділити, якими гілки будемо обрізати, які ні. Чому? По той причині, що він ще ж не розпустився, і отсюди взагалі не видно, чи вона суха, чи вона жива. Коли заліземо, подивимося. Заввишки стародавній дуб 30 метрів і 9 в обсязі. Догляд за деревом – кропітка робота. Поки Петро обрізає гілля, працівники заповідника Чигирин чаклують над ліками від шкідників. Дуб офіційно в реєстрі державних пам'яток природи, тому опіка над ним повністю покладена на історико-культурний заповідник. На 10 літрів – 2 штуки. І, мабуть, що... Коли ліки готові, їх заливають уранцевий обприскувач. З ним Петро знову має піднятися на гору і обробити величезний стовбур та гілки. Дуб хоча і пам'ятка природи, але його догляд спонсорують меценати. Держава не виділяє на це жодної копійки. Поважний вік дерева – 1100 років, зумовлює розвиток різноманітних хвороб. Завдання арбористів – вберегти не тільки стовбур, а й коріння. Не так давно на ньому оселився руйнівний гриб губка. Його видаляють вручну. Добре, таке як ломик, монтіровка, воно тоді зручніше. Для України дерево має не лише неоціненне природне значення, а й історичне. Під його кроною формувалося гайдамацьке військо Коліївщини. Відпочивав Богдан Хмельницький, про дуб згадав і Кобзар. Подовжити унікальні рослинні життя – обов'язок перед нащадками, кажуть у заповіднику. Є багато сухих гілок з'являються, є шкідники, пошкодження шкідниками, ну і є ті чи інші інфекції та захворювання. Ми постійно моніторимо ситуацію і проводимо наукове обстеження. Фахівці приїжджають до нас не тільки з України, а й з Європи, польські наші друзі. Цього року дуб оброблятимуть та лікуватимуть ще двічі – влітку та восени. У липні вчені вручну переселятимуть з дерева жука-вусача, знищувати його не можна, адже комаха теж, як і дуб, охороняється законом. Анастасія Старовой, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер.